українця одного захопили. Ми всіх теж будемо захоплювати. Тримайте лінію, тримайте оборону. Плече до плеча, разом, разом, разом. Плече до плеча, брат за брата, разом. Тримаймо лінію. Не бийте, хлопці, не треба б його бити. Стоп. Не треба. І не так весь крові. Не вбивайте його. На сцену його сюди можна. Тримаймо, тримаймо оборону. Плече до плеча, брат за брата, разом. Іще разом. Усі як один. Висміхуємо беркутівців. Якщо вони атакують, забирайте їх, щоб вони знали. Щоб десятому заказало. Сюди їх давайте, да, по одному. Давайте. Хлопці, стоїмо всі. Всі стоїмо. Тримаймо лінію. Тримаймо. Наступні передають все на передову. Дружно, як одна сила. Ці фашисти, ми їх перемагаємо. І вони нас бояться. Вони трясуться за свої шкури. Тримаємо лінію. Не бийте його. Давайте його сюди на сцену. Не бийте. Ми продовжуємо трансляцію на каналі Еспресо ТВ. Ви бачите, що Беркут щойно спробував піти в атаку. Сили самооборони захопили одного із беркутівців і зараз його ведуть на сцену. Окрім того, вибудовані, вишукувані колони тітушок, і тітушки планують не давати можливості опозиціонерам, якщо останні почнуть бігти після зачистки Майдану. Ну, але зараз поки що ми бачимо, що ніхто не те, що не втікає, а в принципі сили самооборони продовжують боротися із силами Беркута. Ну, а нагадаю, що фактично всі